Доброго ранку. Він достойний. І просто зараз у нас буде можливість це не тільки в серці проявити це нашими ділами, нашими фінансами. Все золото і срібло його. Все, що є на цій землі, його він створив. І знаєте, просто хочеться самі собі і нам всім, можливо, нагадати про його жертву, яка відкрити друге послання до Коринтян, 8 розділ, 9 вірш. Бо ви знаєте, благодать Господа нашого Ісуса Христа, який був багатий, збіднів ради вас, щоб ви збагатились його убожством. Я особисто в цих словах бачу дуже важливий момент, коли відбувся обмін прокляття, благословіння. Через Адама в наше життя прийшло прокляття. Через Ісуса прийшла свобода і благодать, благословіння. Третього немає. Або прокляття, або благословіння, або благодать. Тому я не знаю, можливо, хтось готується до цього служіння, правильно готуватися до цього служіння даяння. Можливо, хтось під час служіння прислухається до серця. Просто, знаєте, те, що ми маємо, людей, які поруч з нами, матеріальний світ, успіх в соціумі і так далі, це віддзеркалення того, що є у нас всередині. Як ми сприймаємо Бога, як ми сприймаємо себе, людей, служіння, діло рук наших. Не знаю, я просто ділюсь тим, що є в серці. Останнім часом я дуже звертаю увагу, що оточує мене, що віддзеркалюю я. І якщо далі говорити, ми хочемо всі мати, отримувати. Це нормально, це добре. Але є такий принцип, який записаний в посланні від Луки, в 6 розділі, 38 віршем. Давайте, і дадуть вам, мірою доброю, натоптаною, струснутою і переповненою вам у подолок дадуть. Бо якою мірою ви міряєте, такою відмірять і вам. Перші слова, які в цьому вірші, вони показують саме цей принцип. Давайте. Тобто спочатку ми даємо, потім отримуємо. Ви знаєте, хтось сказав, людина, яка стоїть на вершині гори, вона не з неба туди упала. Ви знаєте, Ісус, коли був на цій землі, він був 100% Бог, 100% людина. Він йшов на свою гору, він ніс свій хрест заради кожного із нас. І дуже цінна та жертва, дуже цінний той підйом, дуже цінний той момент, коли він забрав. Він коли був на цій землі, в нього, ми в Біблії не бачимо, що в нього там, наприклад, з кишень випадають гроші, але в нього завжди було все в достатку. Завжди. Чудним образом приходили фінанси. Стосовно чуда, чомусь дуже хочеться мені зараз також звернутися до Слова Божого. Там нічого не сказано про фінанси, але я поясню, чому я хочу зараз це зачитати. Від Матвія, послання від Матвія, 14 розділ з 24 вірша. А човен вже був на середині моря, і кидали хвилі його, бо вітер зірвався супротивний. А о 4-й сторожі нічні Ісус підійшов до них, до своїх учнів, по морю. Як побачили учні, що йде він по морю, то настрашилися і казали: «Мара!» І від страху вони закричали. А Ісус до них зараз озвався і сказав: «Заспокойтесь, це я, не лякайтесь!» Петро ж відповів і сказав: «Коли, Господи, це ти, то звели, щоб прийшов я до тебе по воді». А він відказав йому: «Іди!» І вилізши з човна, Петро став іти по воді і пішов до Ісуса. Але, бачачи велику бурю, злякався і почав потопати і скричав:
«Рятуй мене, Господи!» І зараз Ісус простяг руку і схопив його, і каже до нього: «Маловірний, чого усумнився?» Як до човна ж вони війшли, буря вщухла. Що бачу тут я? Ми іноді кидаємо Богу виклик, як Петро. Якщо це ти, то звели мені, щоб я пішов. Ну, Ісус прийняв цей виклик, іди. Коли ми, знаєте, в такому пориві приймаємо якісь рішення, кидаємо Богу виклик, ми сповнені віри, надії. І, ну, я думаю, що Петро, коли почав іти по воді, ну, по-перше, це реальне чудо. Це протиречить всім законам фізики, природи і взагалі. Ну, я глибоко переконана і вірю, що це правда, дай амінь, це все було. І, ну, це чудо сталося, він йшов. І просто коли його думки, його погляд були спрямовані тільки на Ісуса, тобто він, ну, певний час він не бачив нічого, що відбувається навколо нього. Ця буря. І от я просто подумала, іноді ми також приймаємо якісь рішення, які є викликом для нас. Зараз говоримо конкретно за фінанси. Іноді ми приймаємо рішення бути вірними, сіяти більше. І ви знаєте, тоді, коли... ми не завжди отримуємо, коли очікуємо. Як Петро, десь там боковим зором, мабуть, його трошки думки почали вже наповнюватися сумнівом. Він боковим зором бачив цю бурю, вітер, хвилі. Він злякався і, ну, що сталося? Він почав потопати. І тут, звісно, дуже мене захоплює реакція Ісуса. Він в той же час, тільки Петро попросив, в той же час, ні хвилиночки не чекаючи, він допоміг, він спас його від потопання. Що я хочу сказати зараз? Хай Господь укріплює віру кожного із нас. Щоб ми зараз не проходили. Хай просто в наших серцях, в думках буде той, та жертва, той обмін, який відбувся на хресті, він уже все забрав. Він був багатий. І він, будучи царем царів, Богом богів, він, ну, маючи ті здібності, ту силу і владу, він заради кожного із нас пішов на хрест для того, щоб відбувся цей обмін, щоб він нам уже дав достаток, повноту, мудрість. Взагалі, я дуже ревную, щоб кожен із нас був прикладом Його слави. Наша церква була прикладом Його слави. Наше місто було прикладом Його слави. Україна була прикладом Його слави. Тому все залежить від нас. Приймаємо ми це чи ні. Хай Господь благословить нас приймати, бути щедрими, відкритими. Амінь.